На Закарпатті через катастрофічний стан доріг можуть вести спеціальні обмежувальні заходи. Про це йшлося сьогодні на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Комісія визнала стан доріг державного значення на Закарпатті таким, що може призвести до виникнення надзвичайної ситуації державного рівня. У службі автомобільних доріг кажуть, подальше відтермінування ремонтів через постійне недофінансування призведе до повного руйнування доріг державного значення. Зараз працівники служби латають ями на найскладніших ділянках. Неподалік Абранського перевалу, біля Сваляви та на відрізку траси Київ-Чоп від Мукачева до Ужгорода. Вже сьогодні приступили до ліквідації там аварійних ямковості. Там, де інтенсивність руху 22 тисячі одиниць за сутки йде з великої швидкості, ми мусимо його давати тут аварійний, де такі у нас вже є ловушки, ті вибоїни більше 20 см. Але можливо, такий варіант, що ми мусимо обмежити по мінімуму той рух, щоб не було якихось серйозних травм і серйозних аварій. Ми можемо швидкість руху обмежити. Протяжність доріг державного значення в області більше 900 кілометрів. Найгірший стан нині на дорогах Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір, Хуст-Долина, Нижні Ворота-Воловець-Міжгір'я. Керівник служби автомобільних доріг каже, для утримання доріг державного значення в нормальному стані потрібно щорічно проводити капремонт щонайменше 80 кілометрів. Необхідне річне фінансування – 4 мільярди гривень, тоді як фактичне – 200 мільйонів щороку. Сьогодні у прес-службі Закарпатської ОДА повідомили, що область готує звернення до Кабміну щодо термінового виділення коштів з резервного фонду для виконання першочергових робіт.